Зібрані речі тернопільські пластуни завантажують в мікроавтобус, щоб перевезти їх у спілку бійців і ветеранів АТО. Військовий волонтер Богдан Муха розповідає, що передають бійцям. Це лише частина, яку ви бачите, що ми зібрали, бо вже частину батьки завезли туди напряму, на спілку. Це продукти харчування, макаронні вироби, крупи, картопля, олія. Також і про дітей не забули, тому що, скажімо так, на носі Миколая, і іграшки, солодощі, отаке для дітей з прифронтових зон. Пластунка Христина Жуковська розповіла, як збирали допомогу під час акції. Ми долучилися всім куреним. В нас є гуртки, які зібрали певну кількість харчів і передали вже від куреня. І так кожен гурток зібрав речі або харчі, і так ми долучилися. Зараз пластуни передають пакунки на склад спілки бійців і ветеранів АТО. Добрий день. За рішенням правління нашої організації спілки бійців волонтерів АТО, ми вирішили тернопільський пласт нагородити орденом. З нагоди Міжнародного дня волонтерів, вагомий внесок у створення та розбудову держави Україна, надання безкорисної волонтерської допомоги захисникам вітчизни, інвалідам війни та сім'ям загиблих нагородити орденом за волонтерську діяльність Національну скаутську організацію «Пласт» станції Тернопіль. Як подяка від ветеранів. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Зібрані речі посортують і відправлять поштою, каже керівник громадської організації «Спілка бійців та ветеранів АТО «Сила України» Зиновій Гладчук. Ми буквально на днях будемо формувати подарунки для дітей, ветеранів, інвалідів і сім'ї загиблих, для маленьких, там у нас, такі категорії до 12 років. Тому ми пересортуємо все, що тут є. Упакуємо, щоб воно не побилося, бо стекляна тара, зафасуємо і, скажімо, машину невигідно на то наняти, але в нас через пошту ми відправляємо, і там зустрічають цей груз волонтери, вже розкидають по бригадах, по точках. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.